Підписуватись. Говір гетьман чернігівський. Ну, в Чернігові спілкуються російською мовою, а я не спілкуюсь російською мовою. Тому якось так. Чернігів разве не суржик? Ні, в Чернігові я не суржик. В Чернігові спілкуються російською мовою, а Чернігівська область спілкується суржиком. Чому не батлися? Так а нема з ким. Як тільки якийсь запит упаде, одразу добавлю когось. Що лиш суржик знаєте? Боже, не тільки суржик. Слава Україні героям, слава США. Так. Я з Вінниці. Привітики. Чому у мене так світло? У мене день. Блін, може з кимось реально у батл зіграти? А як тут додається взагалі у батли? Так, США. А, морозиш мене? Ні. Я нікого не морожу. Ти що? Я тут. Скільки у мене зараз? 4:44. Майже без... Ну, майже вже без 15:05. Ти що, красуню, розмовляємо? Ага, хоре. Блін, я вже сумую. Такий тухляк. Давайте когось в батл. Як, кого, як тут взагалі можна додати в батл? 2:46. Класно, тебе навіть Америка не зіпсувала. Та що тут взагалі можна зіпсувати, як? Ой, сорі, я ж все ж таки леді. Так, США. А так, з самого Чернігова, так. У мене нема бойфренда, немає. Який штат? Каліфорнія. Нічка. Як справа, малиха? Непогано. Як в тебе справи? Любо сонечко? Взагалі так. Взагалі люблю сонечко. Чи важко знайти в Штатах бойфренда? Взагалі не важко. Це просто отак зробити, і в тебе вже бойфренд. Але справа в тому, що мені от здається, в Америці немає такого слова кохання. Ну, взагалі, мені ну, тут у людей нормально мати партнерів 3-2. Це супер. Ти можеш почати зустрічатися з хлопцем, а він тобі каже: "Давай так. Ми з тобою зустрічаємось понеділок, середа там і субота. А там всі, які там я не назвала дні, я буду там зустрічатися з другою дівчиною". Типу, це нормально. Але ну, для мене це таке. Каліфорнія, так. От.
А взагалі мене дуже сильно вразило справа в тому, що тут Каліфорнія, і тут ну, сюди взагалі влізе всі. І китайці, і індуси, і мексиканці. Ну, сюди всі лізуть. І саме більше мене вразило, я якось йшла в магазин, йшла напроти мене дівчина, вона мексиканка. Блін, ну це така мода, коротше, тут в Америці ходити з опущеними штанами. Ну, тобто, в тебе видні труси, в тебе видно все, але в тебе штани по коліна. І ти ходиш. Тож для мене це був спочатку шок, коли ти йдеш, а напроти тебе йде дівчина, в її там, вибачте, все видно, і вона йде з опущеними штанами, і типу, блін, це нормально. От. Аж так можна було, ну, виявляється, що да, що так можна було. Мені взагалі здається, що тут люди, які мають дійсно пару, це взагалі щасливі люди. Тому що знайти тут кохання, ну це таке собі. Я не кажу, що це люди, які там 40, їм 50 років. У них, знаєте, вони ще такі, як то кажуть, люди там старі, і в них там є справжнє кохання і все. Але молодіж, яким тут 20, 25, 30, то вони, ну, отакі всі. Чи в Америці мені пропонували зустрічатись? Ні. От. Мені 23. Ніга стайл. Да, ну да. Я по паркану пізнав Каліфорнію. До речі, паркан просто, блін, стрьомний. Реально стрьомний. Ну, я сижу в дворику. О, такий у мене дворик. Ой, бабічка моя. Такий у мене дворик. От. Ну і паркан тут, звісно, стрьом-стрьомний, якщо чесно. Мені люди пишуть, боже, ти в якій деревні? Ти де? Що для мене любов? Любити можна будь-що, а кохати можна не будь-що. У тебе є хтось? Ні, у мене нікого немає. Привіт. Багато маньяків, дуже, дуже багато маньяків. Тут, до речі, в США є такий сайт. Ти вводиш свою адресу і можеш подивитися, де біля тебе живуть маньяки. Ну, це маньяки, які вже відсиділи якийсь термін, да, і вийшли з тюрми, да, вже відбули своє покарання, і вони просто живуть як люди. Але ви розумієте, ну, як і люди. Мало що в нього в голові. Підписався, ти цікава. Дякую. Привітики, привітики. Не встигаю читати, вибачте. Твій дім, ні, не мій дім, я знімаю будинок. А паркан дійсно, як у всі в Каліфорнії. До речі, я ніколи не помічала в Каліфорнії такі паркани. Каліфорнія. Привітики, Харків. У 23 нема? Немає, так. Thank you so much. Дякую за подаруночки. Ваня, дякую. За активчик одразу підписуюсь. Звали в Америці на побачення тебе.
Ну, скажімо так, що так. Скільки у мене часу? Вже майже п'ята. Ой, да, дуже багато таких злодіїв тут в Америці, дуже-дуже-дуже багато. А губи, так, мої, але хочу підколоти. Хочу зробити такі трошки, щоб були більші. Thank you so much. Дякую. Не надо. Блін, я так хочу. Ну, чуть-чуть. Ну, прям чуть-чуть. Жах, отже, фільми не брешуть. Ну, я скажу чесно, реально, тут просто такий, я справа в тому, що живу в такому місті, не дуже спокійному. Тут, до речі, недалеко є таке місто Сакраменто називається, і там взагалі тупо район чорненьких. До речі, в Америці не прийнято тут говорити нігер або чорний, це в них прям тут капець. Якщо ти, ну, така людина чорненька такої раси, якщо почує це, то будуть непереливки. От, і, до речі,